покупатися в Тернопільському ставі на пляж Циганка, разом з дружиною та онуками прийшов 62-річний Володимир Хрущов. Чоловік каже, на відкриття купального сезону приходить впродовж 10 років. Вода дуже чистенька, з краю чистенька, і туди далі чистенька, і тепленька. Для даний час дуже тепла вода. За дотриманням правил поведінки на воді стежать два рятувальники. Один з них – Ігор Булик. Дивимося за порядком на пляжі. В разі необхідності можемо надати необхідну першу медичну допомогу і слідкуємо за тим, щоб люди не запливали за буйки і щоб були в безпеці на воді. Ми пройшли спеціальні курси підготовки матроса-рятувальника. У нас є необхідні посвідчення, з якими ми тут працюємо. Все необхідне обладнання ми маємо, і рятувальні круги, і канати, і все необхідне для спасання людей, як в разі необхідності. Перед початком купального сезону воду в ставі перевірили, каже директор об'єднання парків Тернополя Микола Ткач. Були виконані роботи по очищенню дна ставу від різних небезпечних предметів. Ці роботи виконували аварійно-рятувальний загін, спеціальні водолази, які слідкували за цим, обстежували, щоб можна було безпечно купатися. Також державним підприємством, Держпродспоживслужбою, були відібрані проби води, в яких не виявило ніяких відхилень, тобто вода на даний час перебуває в нормальному стані, можна в неї купатися. Звичайно, не рекомендувалось би воду, ну, скажімо так, десь ковтати чи ще щось, і не залазити в воду з відкритими ранами. Це були такі їхні рекомендації. На даній зоні відпочинку в нас вже тепер відкриті туалети і будуть працювати душові. Купальний сезон у Тернополі триватиме до 15 вересня, розповів Микола Ткач. Тарас Бурак, Андрій Рабада. Новини на Суспільному. Тернопіль.